Хочемо доєднати до нашого ефіру вашого колегу Юрія Камельчука, народного депутата України, фракція «Слуга народу». Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Зараз обговорюємо таку тему в студії про декларації, про закриті декларації, так? Тобто це за що проголосували депутати. І от якщо спиратися на дані руху «Чесно», то от саме за поправку 371, саме про відкриті декларації, кажуть, що от ви не голосували. Скажіть, чи це дійсно так, за відкриті ви декларації для того, щоб суспільство їх бачило, чи ні? Для початку я вам дякую за те, що ви піднімаєте цю тему і даєте можливість висловити свою думку. І, на жаль, хочу поставити великий мінус всім тим громадським діячам і засобам масової інформації, які однобоку висвітлюють інформацію. Перше, що стосовно мого голосування чи не голосування. В момент, на жаль, дуже сумбурного розгляду усіх тих правок і сперечань в процесі і обговорення, і голосування тих правок, в багатьох моїх колег виникали і технічні проблеми зі спрацьовуванням кнопок, інколи вони просто навіть не встигали, тому що правки були настільки деякі важливі або контроверсійні, що обговорення у нас було і безпосередньо в залі Верховної Ради. Я за цю правку не проголосував не спеціально, скажімо так. Тобто в мене не було наміру не голосувати, і якби була можливість, я б за неї проголосував насправді. Хоча в мене є претензії до формулювання, приблизно ті самі, що каже зараз мій колега в студії. Тому що я теж хвилююся не за свою власну безпеку, я особисто, наприклад, не переживаю за відкритість власної декларації, всюди заявляю, повторюю, коли мене питають, моя декларація буде відкрита. Більш того, так само колега правильно говорив, уся інформація з реєстрів доступна НАЗК, НАБУ, правоохоронним органам, зі судом, без суду, з рішенням прокуратури, без рішення прокуратури. В воєнний час вони мають розширені повноваження, і це я можу вам підтвердити, тому що розгляд моєї справи був в АКСІ. І, на жаль, до речі, не говорять про те засоби масової інформації, які стверджують, що я був обвинувачений в брехні. Вони забувають казати, що я був повністю виправданий. Тому я додатково скористаюсь, пробачте, 10 секунд цього ефіру, і скажу, що рішення першої інстанції в АКСІ єдиного, не за закінченням терміну, а повністю виправданий. І це рішення вступило в силу, що стосується мене. І тепер, закінчуючи по суті вашого питання відносно захищеності даних, я буду переконувати, що дані деяких людей, які можуть, скажімо так, бути більш незахищеними, а це деякі високопосадові військовослужбовці, це представники адміністрації поблизу лінії фронту, які знаходяться, на яких можуть раптом вчинити тиск хтось, хто, можливо, може пробратися на нашу територію якимось іншим способом. Або, можливо, ці люди можуть мати родичів на тимчасово окупованій території. Все це є ризик, що якась інформація, якщо потрапить до рук до ФСБшників російських чи ще до якихось російських агентів, може бути використана для тиску. І всіх решта посадовців, якщо їх перераховувати, а їх за різними даними від 500 до 800 тисяч людей в Україні, плюс військовослужбовці, це не ті люди, які під час військового стану повинні повністю відкривати свою інформацію в легкому доступі. Крім того, на жаль, ми маємо факт, коли інформація, деякі дані з реєстрів НАЗК потрапляли до інтернету. Це говорить про проблеми безпеки в нашій кібербезпеці, в тому числі правоохоронних органів. І над цим ще треба продовжити працювати. А що стосується загалом декларації, я підтримую наступну думку. І треба знати всім тим, хто поки ще не знає. У Європі є фінмоніторинг усіх витрат, які роблять люди. В деяких банках ви не відкриєте рахунок і не покладете просто так якусь суму, якщо ви не підтвердите, звідки ви її взяли. В Сполучених Штатах це ще більш жорсткіше, там контролюються всі видатки. Якщо ви живете не по доходам, до вас буде мільйон запитань від податкової
і раптом ще за несплату податків можна потрапити до тюрми. В нас в Україні це теж можуть контролювати вже зараз правоохоронні органи, але немає поки що відповідальності. Тому це питання взагалі декларування доходів по хорошому рахунку має стосуватися абсолютно всіх, а не тільки найбільш ризикованіших категорій. Тому що, нагадаю, ми в тому числі в розгляді цього законопроекту, наприклад, ввели правку, проголосували, підтримали її за декларування для членів наглядових рад, що викликало певні питання в них або їхніх представників, або тих, хто представляє їхні інтереси десь у владі. А для мене це абсолютно зрозуміла річ, тому що ці люди приймають рішення. Більш того, ми хотіли ще ввести обов'язкове декларування для різних радників і на громадських засадах в тому числі. Тому що для мене, якщо людина має певний статус, неважливо, вона працює на зарплаті від держави чи без зарплати, а лише має статус якогось радника на громадських засадах, це все одно відповідальність і дуже висока посада. Тому вони можуть теоретично скористатися якимись своїми благами і впливати на чиюсь користь. Всі вони повинні декларуватися. Проте, повторю ще раз, чиновники, які знаходяться десь поблизу лінії фронту, чи військовослужбовці на даному періоді не повинні нічим ризикувати. Я вам скажу ще одне речення по розмові з військовим, який зараз знаходиться на нулі. Він зі своїми побратимами обговорював це питання сьогодні. І чудово розуміє, що інформація, яка потрапить раптом в інтернет про його сім'ю, його дітей, його жінку, його батьків і так далі, може спричинити ризик. Якщо вони десь чи за кордоном, чи ще де-небудь опиняться в критичній ситуації, він нічим не зможе їм допомогти, а інформація буде відкритою. Для мене катастрофічно незрозуміло, чому інформація про військових повинна бути зараз відкритою. Повторюсь, це стосується не тільки чиновників. Якби була правка тільки стосовно чиновників, я впевнений, що голосів було би більше. Пане Юрій, я розумію вас і я погоджуюся, що логічно було б провести якусь диференціацію між тими, у кого декларації повинні бути відкритими і чиї декларації мають бути закритими. Але у нас є петиція накласти вето на законопроєкт 95534, повернути його до парламенту, яка на сьогоднішній момент набрала вже майже 71 тисячу голосів. Це є ознакою, пане Вадиме, того, що люди не довіряють тим органам, які мали б контролювати, або не довіряють парламенту, або чогось вимагають від президента інакшого. Мені здається, що це є ознака якоїсь такої незрілості нації і реальна незрілість. Тому що завтра, коли не буде легітимної Верховної Ради, а що будуть люди? Вони підуть на вибори і будуть стояти з бюлетенями? У нас же закон навіть не змінений і так далі. А чи є у депутатів родини? Ну, напевно ж, є. А деякі ж депутати доточні до таємниці. Деякі працюють в Комітеті нацбезпеки, деякі працюють з розвідкою. І тут постає питання зараз, якщо диверсійні групи почнуть працювати проти конкретних людей, щоб щось робити і так далі, які можуть якось допомагати, скажімо, Збройним силам і так далі. А що люди будуть тоді робити? Це от, знаєте, я хочу подивитися, хтось когось накрав, ну так не питання. У тебе ж є НАЗК, у тебе є всі, вони все це будуть бачити. Ну але ж сьогодні військовий час, потрібно, щоб тишина була, знаєте, як військові завжди тишу кажуть, тишина була в усюди, щоб ніде не проникла інформація будь-яка, яка може впливати на будь-які рішення. Повірте, ну мені здається, тут має бути трішки зрілість, а потім вже йти недовіра. Те, що є недовіра до Верховної Ради, всі цим розуміємо, ми бачимо там відповідні там відсотки і так далі. Те, що сьогодні потрібно, щоб всі зріло підійшли, ми потім будемо розбиратися з депутатами, хто скільки накрав і так далі. Але головне, що ж ми ж не забороняємо сьогодні, відкрили декларації, ми зобов'язані подавати і не забороняємо органам, які мають за цим слідкувати, щоб вони ефективно виконували свою роль. Все. Тільки публічно, щоб воно нікуди не ходило, і вони мають тільки свій доступ, ось і все. Пане Юрію, ще тоді коротенько до вас. То, може, є проблема в комунікації? Якщо така велика кількість підписів збирає подібна петиція, може, просто люди не розуміють недоцільність відкритих декларацій? Ви абсолютно праві. Я додам ще один аргумент, який стосується
відкритості чи не відкритості декларацій. Дивіться, ми вчора його так само і після вчора обговорювали з колегами. Повірте мені, якщо корупціонер щось наскладав, накупив, то він, якщо не задекларує, буде мати величезні проблеми з цим. Це елементарно доводиться в суді, і він сяде. А якщо хтось щось зумів, не знаю, насхематозити і так далі, і це буде видно, і це побачать слідчі органи, чи прокуратура, чи НАЗК, чи НАБУ, і це не буде задекларовано, то його притягнуть до суду. Якщо ж він щось туди вписав, якийсь чиновник той чи інший, так, то те, що буде відкрито чи не відкрито, це нічого не поміняє. Якщо буде з'ясовано, що він не мав доходів відповідних, він так само буде мати з цим проблеми. Це одна ситуація. Друга ситуація відносно комунікації. На жаль, громадські діячі, я навіть імен їх називати не буду, але відомі діячі, дуже часто зараз ідуть в тренді, так би мовити, хайпу. Тому що для мене, якщо громадський діяч близький і знайомий з принципами журналістики, то ніколи не буде собі дозволяти, перше, використовувати обвинувачення, ненормативну лексику і будь-які звинувачення, не перевіривши факти, перше, і друге, не виклавши повноту інформації, причому з двох сторін. Те, що зараз роблять більшість громадських діячів і так званих антикорупційних діячів, тобто борців з корупцією, це вони заробляють собі просто додаткові бали. І тепер нагадаю ще одне. За кордоном всі абсолютно зобов'язані подавати податкові декларації. Більш того, є стаття 67 Конституції України, яка зобов'язує всіх громадян України щороку подавати наступні декларації. Проте для цього в нас немає додатково прописано це в законі для всіх громадян. А по Конституції зобов'язані практично всі. Це значить і журналісти, і громадські діячі, особливо ті, які отримують величезні гранти за кордону. Чи ви думаєте, що, можливо, на грантах немає відкатів? На жаль, вони там є. Чи ви думаєте, що всі послуги оплачуються по правильним сумам, які вони витрачають чи виводять через ФОПів своїх організацій? На жаль, такі факти є, і вони мені відомі. Єдине, що це точно не підтримує суспільство, щоб такі справи пішли якимось чином до суду. Тому що фактично громадська організація є неприбуткова організація. Вона ні перед ким не звітує. Проте заради чого роблять вони всі подібні штуки? Тільки для того, щоб ще більше критикувати тих чи інших людей, які мають хоч якусь відповідальність. Нагадаю, що громадські діячі не мають жодної відповідальності, окрім перед своїми меценатами чи грантодавцями. Як би можна було би скомунікувати цю історію, це зробити круглий стіл, на якому відверто все пояснити і прояснити. Проте громадські діячі до таких інструментів не вдаються, тому що вони будуть програвати на фоні того, що спочатку закинуть звинувачення, а потім вже буде неважливо, винна людина, невинна людина. В будь-яких випадках, знову ж таки, можу дати свій аргумент і свій приклад. Тоді, коли мені НАБУ видало спочатку підозру, про це написали понад 200 засобів масової інформації. Як ви думаєте, скільки написали засобів масової інформації про те, коли в мене було виправдання? Набагато менше. Чому? Тому що це не настільки цікаво, коли є підозра народному депутатові. Неважливо, що ця підозра по факту не отримала підтвердження. І це підтвердив суд і виправдав. І так в будь-якій ситуації звинувачення будь-якого чиновника. Спочатку облити його фарбою, спочатку звинуватити у всіх смертельних гріхах, не розібравшись в ситуації. Фактично, це прибивання самих себе. Якщо пане ми Юрій, та, не розумію. Навчимося поважати, останнє речення, якщо ми не навчимося поважати право, законність і презумпцію невинуватості, якщо ми не навчимося толерантно обговорювати найскладніші проблеми, ми подібні ситуації будемо мати завжди. А що може бути наслідком? Наслідком того, якщо, наприклад, ми зараз знову ж таки зробимо так, як говорять фактично громадські діячі, і потім вже суспільство під їх тиском, ми можемо мати ризик для високопоставлених військовослужбовців. Ми цього хочемо? На чию руку ми тоді будемо грати? Задумайтесь про це. Пане Юрію, дякую вам, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, дякую. Що на прямому зв'язку з нами був Юрій Камельчук, народний депутат України, фракції «Слуга народу». Єдине, що я хотів би додати, певно, що всі на своїй позиції мають допрацьовувати на 100% і журналісти, і громадські діячі, і волонтери, і, звісно ж, народні депутати.